Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість. Ну, власне, як завжди. От, ну і давненько насправді ця людина до нас не заходила. Але ну, знаєте, це така історія, коли ми, в принципі, з ним говоримо про такі речі, які не пов'язані з якоюсь суперпоточною ситуацією, суперпоточними новинами. Це скоріше таке собі візіонерство в певному сенсі. Тому нічого страшного, що його давно не було. Завжди є про що поговорити. Я вже не кажу про те, що у нас купа власних і спільних проєктів, але у Івана Семисюка, я думаю, ми вже, напевно, згадали, хто це. Відомий український художник, митець, музикант, письменник, культуртрегер, ютубер навіть, я би сказав. Завжди є про що розповісти. І от, власне, сьогодні ми з ним і поспілкуємося про багато цікавих речей. Добрий день, пане Іване. Привіт, Богдане. Дякую, що запросив. Ми дійсно іноді так збираємося і підбиваємо, по суті, підсумки. Так? Тому так нас не дуже цікавлять оперативні новини, але ми збираємо цей бак посів з реальності. Метафізичний бак посів. Да. А для чого? Для того, щоб просто ну, прогнозувати так, чи наше майбутнє, та? І якось малювати свою мапу реальності. Оце, цим ми і займемось. Супер. Ну, і перед тим, як ми почнемо малювати мапу реальності, точніше, ми її будемо малювати прямо зараз, пропоную, щоб Іван розповів якраз про проєкт новий, який зовсім скоро у нього з'явиться, і який варто вам буде подивитися. Який якраз таки багато в чому допоможе вам цю мапу, мені здається, обмалювати. Наскільки я пам'ятаю, він буде називатися «Інструкція.Смисл». Саме так, і дійсно, проєкт, по суті, новий. Хоча це третій сезон мого, ну, як розмовного шоу «Інструкція», да, в цілому. Ти те шоу називаєш? Ну, я так для себе називаю, да, «Інструкція». Ну, вона мала такий більш інтерв'ю, подкастний характер, але третій сезон ми з режисером Олександром Балташовим вирішили зробити все-таки як експедицію. Натхненні ми були, звичайно, наприклад, проєктом «Хащі», «Юкрейніар», та «Юкрейніар». І ми відправилися в мандри по Україні. І ці мандри продовжуються, зйомки тривають. Але вже змонтовані перші випуски. Так. І от з вересня почнеться випуск такої своєрідної світоглядної експедиції «Інструкція. Смисл». І почнеться з Галичини. Почнеться з Галичини і з Закарпаття. І ми ставимо якби фішку на те, щоб була якісна картинка і щоб вона була художньою. Тому що ми хочемо, щоб ці розмови не просто дивилися і не просто слухали, а щоб переживали як документальне кіно. Да. От про що воно? Дуже цікаво, тому що, наскільки я пам'ятаю, ти, от, якщо можна пояснити, так сказати, концепцію інструкції, що хто не дивився, щоб, а хто дивився, щоб зрозуміли. Тобто, я так розумію, кожен сезон він же ж відповідав на певне питання. На яке питання оце буде відповідати і чим це відрізняється від попередніх двох сезонів? Якщо в першому сезоні ми просто говорили з класними, такими кмітливими гостями про те, що таке Україна? Що таке Україна, так. І ми знайшли ці формули, зокрема, Україна – це любов, земля і свобода. Потім, коли почалася війна, відповідно, ми зробили «Інструкція війна», говорили про українця у війні, так, про його якості. Ну, не тільки ми говорили з людьми іншого походження, в тому числі там, з грузинським легіонером і так далі. От, але що таке Україна у війні? Тому що ми за цей час відкрили для себе Україну заново. Так? Тому що от в такому стресі величезному Україна ну, не була дуже давно, з часів Другої світової війни. От. І але постало питання, а для чого це все? Та чому ми такі, а не інакше? Чому ми це робимо? Що ми хочемо від майбутнього? І чому існує Україна, а не приміром ніщо? Так, так ми перефразували Мартіна Гайдегера з його знаменитим питанням, чому існує щось, а не ніщо? Здавалося б, дивне питання, та гідне якогось, можливо, стендапера. Але це найважливіше питання філософії, і ми його просто переклали на Україну. Та чому вона існує? Заради чого ми всі упарюємося, та в цьому смислі, в хорошому смислі слова? Чого ми хочемо від майбутнього? Заради чого це все? І от ми знаходимо ці питання і про відповіді на ці питання з серйозними, скажімо, мислячими людьми. Ну, наприклад, перший випуск буде ймовірно, з паном Прохаськом. Тарасом Прохаськом, так? Так, так. І це знетрів Галичини.
От, що таке Галичина? Та? І про це ми теж говоримо, про локальні ідентичності і заради чого вони існують. І що ми втратимо, якщо ми втратимо ту чи іншу локальну ідентичність. А кожна з українських ідентичностей, вона під загрозою за великим рахунком. Кується велика нова нація, набувається нова велика ідентичність, але при тому дійсно втрачаються, розмиваються старі. Галичина вже теж не та. І Львів не той, що був, так? А іншим він вже ніколи не буде. Та може це і добре? Можливо, це і добре, так? Але ми все-таки шукаємо відповіді на те, а що ж ми втратимо, якщо ми втратимо старі добрі ідентичності. При цьому цікаво, і Донецьку? Дивись, при цьому цікаво те, що деякі от стійкі ідентичності українські, вони не артикульовані. Якщо ми про галичан маємо набір певних стереотипів, мемів, уявлень, так, то про надніпрянців, навіть самі надніпрянці, не мають уявлення, хоча це стійка ідентичність. Зі своїми рисами характеру, да, зі своїми схильностями, зі своєю географією, зі своїм ландшафтом. От. І про це ми теж говоримо. Ну, і, звичайно, попереду найголовніше у нас. Ми їдемо на південь і на схід, і більшість наших героїв – це будуть люди, котрі зараз віддають свій час війську. От. Серед них відомі речі, відомі люди, і ми будемо говорити потім про важливі речі. Ну, це дуже цікаво, і ну так, щоб не спойлерити весь проект, що дійсно ми зараз про все поговоримо, що тоді дивитися, але ні, можна говорити. Там дуже багато матеріалу. Він весь дуже кайфовий. Насправді взяти один наш тільки виїзд в Ужгород, а це буде просто як потрясний випуск, тому що це Горянська ротонда, єдина в Україні з пізньоготичними або ранньоренесансовими фресками. Так? Більше нема такого. Сама по собі ця ротонда будувалася, ймовірно, або в 10 столітті, або там в 13-му, точно невідомо. Але вона єдина, вона своєрідна. І цей випуск був присвячений цій Горянській ротонді, сакральному і в той же час мистецтву. Так? Як сакральне співіснує з мистецтвом. І у цього сакрального є свій ангел-охоронець, отець Богдан, котрий там, у нього парафія невеличка. Він старається, він робить, що може. З ним було дуже цікаво поговорити про якісь богословські, теологічні моменти, тому що зі священниками мало хто про це говорить. На парафіях зазвичай звичайні люди, та? Але священнику оцю пароху хочеться поговорити і про це. І ми говорили про це. Також в Ужгороді ми говорили з класним, феноменально талановитим художником Олексою Маном про те, що таке мистецтво, так? Як воно співіснує з сакральним, тому що, знаєш, часто художники є богоборцями, в якомусь такому смислі, повстанцями, так? Проти сакрального. От, це класний випуск, він красиво знятий. Не менш красивий випуск буде про Львів, про феномен дзен-буддизму на Галичині, зокрема. Це дуже дивно, дуже цікаво, дуже інтересне занурення. Ну і Франківськ, котрий мною відчувся як якийсь такий дивний, затишний суперприхисток. Так, місце тяглості, місце, де традиція передається і зберігається. От про такі речі ми говорили, про логос, да, про слово, про письменництво, про дивні альтернативні світогляди, такі як дзен-буддизм, так, і як вони вживаються в цьому тілі української такої барокової, вітальної Галичини. Ну і купа-купа всього, і попереду. І у нас буде випуск окремо присвячений феномену от української науки. Як вона поживає, які смисли її живлять, чого вона хоче від майбутнього, які хреново вона поживає. Хренувато, але бувало й гірше. Які надії покладає та, на там, Україну як там, державу. От. Ну і ми навіть говорили про трошки про магію і от про всякі такі речі. Якийсь приблизний перелік гостей можеш дати, чи це поки таємниця? Ні, не таємниця. Наприклад, от у нас буде Прохасько і Андрухович в одному випуску. Тобто у нас є супер брила, це головний герой, і є експерт, котрий з іншого боку підсвічує підняту тему. От, наприклад, це буде Андрухович. Дуже цікаво він розкрився, як навіть як такий стихійний трансгуманіст, тому що від кожного мені хотілося узнати, як вони бачать майбутнє. По-перше, своє, чи вірять вони в безсмертя, та? Чи вірять вони в існування душі, чи є життя після смерті, наприклад, та банальні речі. Але виявляється, люди по-різному на це дивляться, але все-таки українців об'єднує щось.
Я насправді знайшов відповідь на це питання, що ж світоглядно нас їх збирає вкупу, і цьому буде присвячено окремий 13-й випуск, котрий ми знімемо просто як розмову з режисером про те, що ми побачили. Але мушу сказати так, що українці в своїй основі світоглядно це плоть від плоті, кров від крові, великий європейський проєкт в ідентичності від Платона до Патона, як ми знайшли таку прикольну формулу. Всі українці – це неоплатоніки. У тому, як вони дивляться на себе, чого вони хочуть. І вони дуже вітальні. Та, це люди буття. Ну, от, да. Що цікаво, це люди буття, і тим вони антитезові, до прикладу, росіянам. Бо то люди смерті, 100%. Так. Більше того, я дійшов такого висновку, що росіяни влаштували таке антибуттєве повстання. Це повстання проти дійсності, проти вони їм нестерпно живеться в бутті, вони ненавидять буття як таке. І вони проти нього повстають. А українці належать до іншого табору зовсім. Та? І там, знаєш, через Сковороду і далі глибше, там Платон. Там Платон, там античність, там полісі, там Елада. І це я дуже сильно відчув. Да, цікаво, таке повстання нежиті, зомбаків проти людей. Так, насправді, ми от навіть тобі ще один спойлер, один випуск присвячений гетьманщині і феномену лицарства шляхти. Ростислав Мартинюк. Твоя улюблена тема. Ростислав Мартинюк, людина закохана в гетьманщину, закохана в шляхту та і в козацтво. І пан Сокирко, котрий виступив експертом, підсвітив історичні аспекти, дуже цікаві. І теж ми відчули, що ця гетьманщина плоть від плоті, античність, тому що ті самі інтереси у цієї шляхти, котра виховувалася на правовій культурі, котра походить безпосередньо з Риму, та ну і Рим як спадкоємець елінізму і врешті-решт Старої Греції. Тобто це один світ, котрому там 2500 років. І ми до нього належимо. І для мене остаточно знялося питання, там Україна – це Європа, Україна – це там не Європа, це щось своєрідне. Ні, від Платона до Патона. Так, от ну реально, хоча це кумедно звучить. От, тому що... Для футболки ідеальний, до речі, принт. Да. Можливо, я подумаю над цим питанням. Коротше, так, от я можу сказати, що це просто такий широкий мазок, густа фарба, але при тому це не суперскладні якісь розмови, тому що все-таки нам хотілося говорити просто про такі речі. Та? Не для того, щоб давати відповіді, а поставити такі питання, щоб люди теж думали про це. Але з іншого боку, цей продукт точно не для тупих. Треба трошки щось собі кумекати, шурупати, щоб сісти подивитися. Але геній людства, Олександр Балтушев, людина, яка воює за дуже круту картинку. Та? Кожен медійник це зрозуміє, наскільки це важливо в наш час особливо, щоб очі теж хотіли з'їсти цю картинку. От, це дуже важливий інструмент. І гетьманщина, Ніжин, Батурин, які кадри, як там все красиво, це просто неймовірно. І про це мало говорять. Гетьманщина – це українська Атлантида. Та, котра, ось вона під носом. Психотипи всі досі існують, стиль життя, інстинкти шляхетські, лицарські, козацькі. Все це є. Але це відсутнє в масовій культурі. Так. Ну, а що, да, і каби, які нищать нашу гетьманщину прямо зараз, там, на жаль. Це дуже гостро відчувається, це прикре сусідство. Але відчувається те, що древня дійсно обжита земля, як от ми з тобою в Чернігові балакали, пам'ятаєш про це. Прямо життя і давно, і відчувається така домашність цієї землі. От вона не фронтирна. Хоча от південь і схід український, вони фронтирні, це відчувається, але цей фронтирний невроз, котрий є на півдні і на сході, от на Гетьманщині його вже нема. Хоча прикре сусідство з московитами, ну, очевидно, абсолютно. От, це цікаво. Ну, що ж, я думаю, буде цікаво подивитися. Там скільки? 13 епізодів? 12 головних і потім один великий розмовний, 13. Коли він стартує? Ну, ось уже в кінці вересня. І трошечки відклався початок. Ну, складності з монтажем, там, зараз з рендерами, наприклад, бо світла нема, там, ну, що багато технічних моментів, але я вже пишаюся тим, що ми зробили. Більше того, ми з Сашком Балтушем самі записали, якби, саундтрек до цього ж шоу, клас. Експедиція, я граю на бігерморці, там,
там гітара, ну, в общем, прикольно. Ну, супер, значить, да. Зрештою, так, да, це цікаво. Ну, а тепер після анонсу, який, в принципі, він же ж теж, власне, про цю тканину буття, я, насправді, хотів поговорити от про яку тему, ми завжди беремо якісь такі великі теми з Іваном. Тема, от, в останньому інтерв'ю Ганна Гопко дуже правильно сказала, дійсно, от вона, яка дуже активна людина, яка постійно там співпрацює з місцевими громадами, там, з європейцями і так далі, от вона каже, що от уже прямо зараз відчувається страшенний брак от того самого активного прошарку населення, який би, наприклад, міг би далі піти в політику, там ще кудись. Але він, на жаль, вже лежить на кладовищах. Або, ну, в кращому випадку, він просто в лавах силах оборони. А, на жаль, багато хто загинув. І це величезна проблема, тому що, ну, війна ця коли-небудь закінчиться. Я сподіваюся, Україна залишиться як країна. От, і дуже велике питання постане, а хто буде це все робити. Тобто, це те там хороше, про що ми говоримо, і так далі. Ну, тобто, от, і ми знаємо, да, що, в принципі, активний прошарок населення, ну, в хорошому суспільстві складає 15-20%. Ну, у нас так, це так. Було останні роки вже не 3-5, як до помаранчевої революції і революції гідності. Ну, 10-15. Напевно, так. І дуже, на жаль, велика кількість цих людей стали жертвами цієї війни. Вони герої, вони, да, але от як далі без них? Без них і хто стане на їх місце, як цих людей виховувати, які критерії? От дуже цікаво твоя точка. Ти знаєш, я тобі більше скажу, що навіть серед тих людей, які, ну, виїхали, так? Вони не захотіли воювати, і якось вони виїхали. Хтось пропетляв, хтось якось офіційно свалив. Серед них теж є якісні люди, котрі могли би пригодитися, та, для того, щоб там, котрі здатні якісно менеджерити щось, наприклад, якісно щось виробляти. Та, вони не стали на захист батьківщини, але вони могли би пригодитися. Ні, вони поїхали. І більше того, доволі прикро таку інформацію я привіз з Ужгорода, ми говорили з Олексою і обговорювали статистику катастрофи з IQ серед школярів, котрі здають НМТ. Ця катастрофа сталася там, можливо, ковід вплинув. Може. Найнижче серед школярів IQ от на Закарпатті. Тому ми про це говорили. IQ дуже на Закарпатті? Дуже низький, менше 90%. А чому так? Ну, от, ми навіть формули знайшли, що хороша медицина і погана освіта. Тому люди довго живуть, так кругом по Україні, люди довго живуть, але при тому не розумнішують. Ну, так і виходить. Я тобі скажу, рівень IQ далеко не завжди показує рівень інтелекту. Так, так, я розумію, але все-таки це один з показників, і тут просіло дуже, дуже просіло. Ну, коротше, проблема. Я не знаю, що робити, але... Ти відповідь, так. Так, але, знову ж таки, Україна – це територія чуда, конкретного, в прямому смислі слова. Якщо цей проєкт під назвою Україна потрібен, небесам, да, в лапках. Все буде з ним добре, а він відбудеться. Тим паче, що незважаючи навіть на там, по суті, когнітивну катастрофу, да, коли люди як виборці почали приймати в якийсь момент жахливі політичні рішення, та, котрі, ну, просто от ми досі вихаркуємо. Кожен день. З кров'ю, так. Але при тому це люди, котрі здатні на героїчний вчинок, та вони здатні пожертвувати собою. Вони мають мужність. Причому мужність як тілесно, коли люди готові віддати тіло, так, так і мужність ментальну, от насправді. Тому що скільки робиться, скільки всього вирішується. Вирішується купа дуже складних, нерішабельних проблем. Типу, та, людьми, волонтерами і так далі. От. Тому, я думаю, все буде добре, але треба розуміти, що наша якість дуже впала і буде падати ще. Якість як громадян, якість навіть просто, ну, знаєш, як когнітивної істоти. І це все накладається на те, що ті самі процеси відбуваються і в світі. От в чому річ. Ну, це пов'язано з тим, що світ змінився. Та, ми мало читаємо, учні зараз, там 50, грубо кажучи, відсотків учнів не здатні читати, опрацьовувати великі тексти, а це основа основ. Ну, звісно. Мислити великими блоками складними. Цього ми вже, є покоління, яке вже цього майже не може. Як вони будуть вирішувати проблеми? Не знаю. Ймовірно, покладатимуться на штучний інтелект. Але це вже зовсім інший світ. Та ладно, я тобі скажу, останні дослідження показують, що штучний інтелект, він же все одно не інтелект.
Да, безумовно. І, до речі, як тільки ці всі великі програми штучного інтелекту почали ставати доступними для широкого масового глядача і читача, і користувача, от як ти думаєш, що з ним почало відбуватися? Ну, він почав тупішати. Абсолютно. Зрозуміло. От не жартую. Так. Я серйозно кажу. Це кажуть науковці. Він різко потупішав. Різко потупішав. Ну, тому що цей феномен того, що натовп має інтелектуальний рівень найтупішого в цьому натовпі, а не найрозумнішого. Так це працює. Тому так, але я думаю, що це йдеться коли про масові чати, типу GPT. Та, але ж є і штучні інтелекти, інститутські, університетські і так далі. Вони тупішими не будуть. Ну, знаєш, вони нам поможуть в якомусь смислі, але ми втрачаємо себе. От у нас є супер, як це сказати, кувінька, на яку ми будемо спиратися, а виходу іншого нема. Як і тілесно, ми мусимо вже спиратися в майбутньому на генетичні всякі діла, тому що нема відбору природнього. Так і тут. Ну, але, знаєш, я думаю, що все рівно в будь-якому суспільстві існуватимуть якісь елітні прошарки людей, та, котрі даватимуть олдскульну освіту, коли нашим своїм дітям, котрим треба буде читати, котрим треба буде працювати ручками, котрим треба буде займатися такими когнітивними всякими штуками, там грати в шахи і так далі, і не тягати з собою цей проклятий мобільний телефон. От так відбувається в Британії, я знаю, там в певних школах, де виховують людей, котрі в майбутньому керуватимуть та всіма процесами. От нам теж треба, нам потрібна якась. Оця от штука, от реформа освіти, це те, через що я горюю. Я бачу, що це лажа, що ненормально це все влаштовано. І нам потрібна освіта, котра не для всіх, мабуть, та, але для кращих, з кращих, котрі здатні приймати рішення. От в чому річ. Ну, це освіта, в котрій мінімум займає там інтернет, мобільний телефон. Більше того, я скажу, що можливо це освіта, де й по жопі могли б дати бамбуковим дрину. Ну, коротше, британський такий підхід. От мені здається, цього не вистачає. Просто, да, от насчет когнітивної катастрофи, це дуже правильно сказав, бо знаєш, ми якось всі сподіваємося, що. Хоча з іншого боку, це стане краще, хоча от з іншого боку мене дуже порадувало, ми вчора з Леною Чайною про це говорили. От була хороша перевірка, коли от це чучело на прізвище Олег Вінник, якого 2,5 роки не було. Який це колишній секс-символ для мілф. Да. Да. І він, до речі, далеко не тільки для мілф, але менше з тим. І от він спробував останні кілька місяців повернутися, типа, в інформпростір. Люди його не сприйняли. Уже не зайде. І це мене. Ну, мені, але знову ж таки, це ж все-таки, знаєш, різні речі. Олег Винник є стандартна історія втік, там, па-па-па. І історія, наприклад, про правильний вибір, вміння там розуміти, то те просто шалена кількість проблем, яка перед Україною стане, вона і вже стоїть. Просто коли кожен день лється кров і таке відбувається на фронті, то трошки про це якось воно другорядно говорити, але воно ж нікуди не дінеться. Продовжуючи тему якості людей, ти от якраз щойно з великих мандрів повернувся по країні, скоро ще поїдеш. Причому ви ж їздили в різні частини країни. Так. І захід, і північ, і схід, там, так. Південь. Тобто, ну, нормально поїздили. От, що от в плані якості людей, тобто, щоб ніхто на нас не ображався, не в плані, що якісь люди якісні, якісь ні. Я маю на увазі, ну, от якість з точки зору суспільної активності, когнітивного мислення, бажання активно боротися там за покращення свого життя і так далі. Та тут хтось виріже, опять скаже, що ми там когось упосліджуємо. Ми нікого не упосліджуємо. Я маю на увазі з точки зору саме громадянської такої суспільної активності. Ну, ти знаєш, мені складно про це сказати. Це мені бажано було би там кілька років займатися чим-небудь таким соціально-політичним. Активним на місцях, щоб робити такі висновки. Але, скажімо, якщо взяти там Галичину, та вона в цілому справила на мене вже вкотре якесь позитивне враження. Галичина змінюється, пристосовується і стає кращою. Навіть так. І в побутовому смислі, в якомусь такому інфраструктурному і так далі. От щоразу я бачу, що вона покращується, незважаючи на якісь проблеми з місцевими владами, часто дикунськими і так далі. В цілому є відчуття якогось сталого розвитку. Але з іншого боку, коли от їдеш на Київщині, наприклад, там на Богуславщину, і в плані наш матеріал, якось і рівня матеріального життя там в Медвині, там в тому ж Богуславі, прямо жахливо. Відчуття, що ти десь в Танзанії. Можливо, в Танзанії зараз і непогано, я там ніколи не був, але да, стереотипне відчуття таке, що це якась африканська країна. При тому, що в смислі Київщина нерівномірна. Є місця, котрі класно виглядають, але от та сама наша, от ті от шевченківські місця виглядають
кепсько. Видно це по автомобілях, по тому, mm-hmm. в чому люди вдягнуті. І, знаєш, ну, коротше, таке. От це було достатньо похмуре. Але воно було, знаєш, я ночував там в одному готелі, при котрому був якби, ще й нічний клуб сільський, це в Тараші. Mm-hmm. І я вечеряв прямо там, на Денсполі, фактично. Цікаво, що нічого не змінилося, фактично, там, за 25 років. А молодь, 15, 16, 17, 18 років, чомусь грає Dr. Alban і Ace of Base. Слухай, не добре, що хоч не руки вверх вже. Ні, ти ж розумієш просто, що сталося. Це перетворилося, колись якісь покоління були настільки вражені цим музлом, Dr. Alban там, і Ace of Base, а може, що, що це стало... Просто фольклором. Так, а може це модою зараз? Та ні, ніякої моди. Просто стоїть апарат касетний, на ньому грає, там ще диски. Тобто нічого не помінялось і людей влаштовує. Покоління за поколінням, покоління за поколінням. Вони ж їдуть звідти? Не змінюються. Там же ж не лишаються всі, там же чимало людей їде звідти. Ні, це зрозуміло, але все рівно оця така гливкість у цих трендів, котрі, знаєш, пройшло там 25-30 років, нічого не помінялось. Нічого не помінялось. Ні якість ремонтів там, да, в хатах і в цих готелях, ні якість асфальту, ні зовнішній вигляд автомобілів, корчів. І оцекого такого. Ну, виглядає досить бідно. І при ти ж таки кажеш про одне місце, а якщо загалом по країні, от ти згадай враження? Чи це ж дуже нерівномірно? Нерівномірно, Поліссі? Це точно. Тому що, знаєш, можна взяти там той же Прибірськ на Поліссі. Звісно, це мрачнуха. Ні, так Прибірськ, ну, вибачте, будь ласка. Да. Це ще й село, яке було під... Да, воно да, тільки-тільки почало да. відроджуватися. Але тут... при тому на Волині є такі багаті села красиві, в котрих інфраструктура і асфальти, то і сьо, 50-те. Це, мені здається, чітко пов'язано з тим, наскільки часто і масово місцеві люди виїжджали за кордон працювати і набувати цей новий досвід. Так, як можна жити? Що треба робити, щоб жити теж добре? А от Схід? От дуже цікаво твоє враження від Сходу. Ну, і знову ж таки, про що ми говоримо? Схід, де ви там були? Наприклад? Ні. Схід – це зараз в процесі. А, зараз буде виїзд на Схід, да. Тому... Поки не чіпаємо південь? Поки ми не чіпаємо. Це теж, у нас віднято половину матеріалу. А, я поняв. Да. Тобто у вас ще попереду у якраз найскладніше. У нас, так, найскладніше. У нас центр і захід. Уже, якби, а, ну, це найпростіше. Так, абсолютно, я це розумію, ти у себе вдома, та? Типу, там нема цього фронтирного неврозу, як я його називаю. А на Сході і на Півдні буде фронтирний невроз. Да. Там ще й війна буде поруч зовсім. Так, зрозуміло. Ми саме туди їдемо, щоб говорити з людьми, які воюють. І котрі мають можливість все-таки зустрітися зі мною, побалакати. З цим проблема, це складно, тому що треба всякі відношення, люди багато часу приділити не можуть. От, ну, що робити? От мені така думка прийшла до голови, поки ми з тобою говорили. Ну, от абсолютно очевидно, що все-таки основна маса тих людей, які зараз виїхали з країни, це ж люди, це міські мешканці. Так. Це мешканці Києва, Харкова, да. Львова, до речі. Так. Тобто, ну, там... Урбанізована да. публіка така там. Виходить, що зараз якраз таки на мешканців невеликих міст, на мешканців райцентрів, як ми їх називаємо, СМТ, хоч СМТ вже і нема офіційно, на да. селище називається, да, буде падати, власне, така от відповідальність за країну. Да. Це добре чи це погано? Тому що дивлять, ну, я скажу відверто, от, щоб я закінчу думку і передам тобі слово. Наприклад, я ж от, бачу, наскільки стало менше, наприклад, в Києві, не дивлячись на що, от тих, от, знаєш, щоб нікого не образить, але от, знаєш, такі от жіночки з дуже великими надутими губами, звісно, рускоязичні, обов'язково. Я їх такого, називаю робобаби. І це ж питання не в тому, що це жінки, такі самі чоловіки такого ж типу, з такими ж, щоб ніхто там не ображався. Це не про жінок мова, це про типаж людей. Так. І чесно кажучи, коли ти дивишся на от цю всю шелупонь, яка поїхала, ну, далеко, на жаль, не тільки вони поїхали, але от цих, ну, чесно кажучи, я великої проблеми то й не бачу. Якщо десь воно при дворі, там, ну, правда, накрало бабла, скоріш за все, тут, і поїхали його там тринкати. Ну, де менше з тим. Але, ну, от, може і добре, що так сталося. Бо я пам'ятаю, колись ми з тобою говорили, і ти казав таку фразу, що, ну, да, нас ніколи не буде 52 мільйони, краще нас буде 20-25, але якісних, свідомих людей, які зрозуміли, для чого їм це треба, чого вони тут хочуть жити, будуть відчувати цю землю і так далі. Які заплатили високу ціну. От, мені от тепер в динаміці дуже цікаво, це ти говорив років
півтора. Тому наскільки це зараз відповідає тому, що ти відчуваєш? Ну, слухай, це ключовий момент, тому що насправді ясна річ, що нас більше уже не буде довго, дуже довго. Що там буде в майбутньому через 500 років, ну, якби ми не знаємо, так? Але в найближчій перспективі українців буде небагато. Не настільки мало, щоб бути, знаєш, маленьким народом, там, да. Але не так багато, як, можливо, хотілося б по відношенню до цього величезного об'єму от наших земель і територій. Тому, звичайно ж, ну, ключове питання – це якість. Та? Якість цих громадян. От. Ну так уяви собі, що взагалі треба зробити для того, щоб масово з'явився якісний громадянин в Україні. Ну це треба все перероблювати. Ну все, від виховання, знаєш, від якихось... Ну треба позакривати всі історичні травми, які ми отримали там, в 20 столітті. Тому що, коли іноді дивишся на те, як абсолютно молода мама, молодша мене там на 10 год, вопіт на свою дитину точно так же, як це робила її мама на неї, і це всі от травми виховання там сталінської епохи, радянської, типу, російський культурний вплив і так далі. Ну, отак от. Якість. Ну, для цього треба все перероблювати. Ну, головним чином освіту, звичайно, треба перероблювати. Нам треба створювати маскультуру якусь більш... Ну, вона створюється потихеньку. Вона створюється, але вона дуже пласка. Ну, вона неймовірно пласка. Я розумію, зараз не час складної масової культури, як це було колись. Але, ну, перебор. Ну, занадто. Ну, якось таке спрощення іде. Що ти маєш на увазі? Ну, от, у нас зараз величезна проблема, наприклад, з кіно нормальним, це понятно. Так, ну, так це ж дуже важливо. І, ну, через інтернет, ясно, кіно вже втратило свій, ну, свою потугу, там, можливості впливу, як раніше на людей, але все одно це важливо. Серіали, зараз всі дивляться серіали. З цим проблема, а інакше ти до людей не достучишся, як ти передаси якісь зірці, якісь поведінкові архетипи. Ніяк. От, ну, треба знімати. Знімати і виходить так, що нікому, тому що ніхто не знімає. Ну, от так от. Ну, боротьба за якість. Боротьба за якість, і якщо не буде зроблено якоїсь суперефективної освітньої реформи, а для цього, ймовірно, доведеться запросити якихось, знаєш, як варягів, так, котрі шарять, петрують, не знаю, британців якось-небудь, щоб перескласти весь цей, сам розумієш, що, заново, і запустити ці процеси, ну, тоді буде бурякова країна, знаєш, як бананова республіка, це називається, бурякова республіка. Тобто росіяни досягли свого, вибили нам активних, розумних людей, да? Ти до цього, виходить, ми підходимо. Ти розумієш, тут діло, це все наслідки. А от 95-й квартал, в широкому смислі слова, та, він зробив свою справу. Ні, ну він то зробив свою справу, але вибач, ну він же фізично не знищив десятки тисяч людей з іншого боку. Фізично не знищив, але якісно знищив. Ну я б не переоцінював його впливу насправді. А я навпаки не недооцінював би вплив, тому що він зробив нормальним те, що нормальним бути не може. Наприклад. Ну от все, весь цей вайб, всі ці шуточки дебільні, вся ця от історія, вся ця, ти ж пам'ятаєш, з чого він складався. Чисто я ніколи в житті не дивився його. Колоніального або постколоніального самоприниження постійного. Ну це да. Ну це вже там пара поколінь, понімаєш, під цим от пресом. Ну, це слухай, ж, ну ми були ще під гіршим пресом в складі Радянського Союзу, в складі Російської імперії. Да, був Тарапунька і Штепсель, понятно. Тобто, вибач, будь ласка, у нас були і голодомори, і, ні, це ясно. Але і знищення... Але такого масового донесення в кожну макітру... Що в Радянському Союзі зараз, хоч не було? Інтернет. Та ладно, це ну, зовсім було. Інша ну, в Радянському Союзі не було масового донесення? Щоб побачити Тарапуньку і Штепселя, треба було включити раз в рік голубий огоньок по телевізору. Так ти не побачиш. От. А тут... Зате по радіо поставлять, не хвилюйся. Для цього поставили. Радіо було, нічого ну, страшного. Сам розумієш, зараз у кожного в руках ця історія. Ні, да я все це розумію, ну якби я ж не про те. Тобто черговий раз розказати, який плохий Зеленський, я і так цим займаюся кожен день. Ні, він вже не плохий, не хороший. Він просто, як сказати, знаєш, ну, просто втілення, от аватар от цього, що можна назвати великий 95-й квартал. Ну, посілковий менталітет, да, робочий посілок. Болтарєвський менталітет, пролітарський, котрий донедавна навіть не асоціював себе толком з Україною. Так хоч зараз, ми ж да, ми українці, але сам розумієш, що у них теж специфічні уявлення про українськість, ну прям дуже.
До речі, я от ніяк не можу, це ти прям хороше питання підняв, тим більше раз ви все одно поїдете на схід і південь. Знову ж таки, от мені здається, дуже велика проблема, яка зараз стає. Тобто 24 лютого від шоку, стресу дуже багато людей перейшло на українську мову в першу чергу, там якось почало там відчувати, що вони українці, там надягнули на себе там вишиванки, взяли жовто-сині прапорці, там стрічечки, там русський корабль іді, понятно куди, і все решта. Це наскільки тривале, наскільки воно тривке, тобто воно не буде якогось відкату, бо багато хто говорить, що російської мови стало більше знову. Набагато більше, ніж було 22-23 років. Ну, нема такого враження, що є більше. З того, що я чую, ну, все-таки, ну, побільшало українському. Ну, я беру все своє життя, 45 год, та, і порівнюю з тим, що було 20 років, 30 років тому, чи 10. Ну, тоді взагалі не було українського, по суті. Тому прогрес, ну, скажений. І це, ну, добре. Тут можна тільки порадіти. І плюс якісь ключові сфери в в ютубології, там, знаєш, якісь автомобільні там портали, куди всі мужики дивляться. Ну, прям любо-дорого подивитися, як там останні. Хтось тільки нещодавно перейшов на українську мову, знаєш, типу, а не 2 роки тому. Багато хто одразу з війною перейшли на українську мову. Але є такі сфери, в котрих наче вже іначе просто неприлічно транслювати щось російською мовою. Ну, от я бачу це по автоблогінгу, наприклад. Це просто майже весь уже україномовний. От. Да, але цього недостатньо, тому що треба знати себе, треба згадати себе і пам'ятати себе. Та, саме для цього я і їжу з командою на Гетьманщину, та, щоб говорити про шляхту, про козацтво. Де ти шляхту зараз візьмеш? Ти знаєш, ця шляхта дивним чином, це такий насправді якийсь поведінковий вайп. От іде мужик з кульком, та, там на Гетьманщині. Але ти от дивишся на нього, яка в нього постава, та, і видно, що от він явно родом з козацького села. О, це козак. І це видно по походці, те, що називається. А потім він тобі піде і за квартал 95 проголосує. Да, ні, звісно, він це зробить. Але діло в тому, що все рівно на глибинному якомусь рівні вони, такі люди, трошки інакше приймають рішення в критичні для, там, для себе і для країни моменти. Все-таки Гетьманщина досі з нами, як певний поведінковий навіть архетип. З нами войовнича Волинь, вона досі з нами. Це видно по багатьох командирах, та, котрі родом з Волині, дуже багато, дуже войовнича публіка, Полісся войовнича, та, і так далі. Тобто пробивається, незважаючи ні на що, через цей 95-й квартал, така правильна українська архаїка, правильний, ну, знаєш, як архетип, що таке бути українцем, та? Ну, як Залужний. О, ну, що таке бути українцем? От так от. Бути ефективним убивцею. Це бути українцем. Тому його і прибрали, якомога швидше подалі, так? Можливо, так. От саме це бути українцем. І, ну, слухай, за скільки років, там, століть ми знову побачили це, що українець – це ефективний, небезпечний убивця. Ну, це для когось відкриття, звісно. Ну, для більшості, напевно. От, але це важливо. Що мене дуже сильно непокоїть, ми про це якраз не безвідомим тобі паном Сокирком говорили, коли він останній раз приходив на ефір. І він якраз це про те, що про що його книжки. Що при всій нашій любові там з тобою до Гетьманщини, до козаків, до от їх там, скажімо так, козацького державобудування і державотворення, проблема тут в тому, що свою війну то вони програли. Ну, як і пані Старченко казала, що битви вигравали, а війни програвали. Власне, да. Власне. Але з іншого боку, все рівно ми бачимо, що імперії, великі залізні імперії гинуть. Ми маємо справу зараз з останньою, фактично, імперією та на європейському континенті, і зі старих, котрі залишилися. А от такі гнучкі республіканські проекти, та, як нащадки Речі Посполитої в широкому смислі слова, вони все рівно існують. Вони вигулькують із цього мороку небуття, забуття. І продовжують існувати. Я думаю, що і ця імперія гавкнеться, а Річ Посполита, ну, в лапках і в широкому смислі слова, продовжить своє існування як певна політична традиція, так, спосіб самоорганізації в критичний момент. Ну, так от. Ну, дайте Бог нашому теляті вовка з'їсти, да, як то кажуть. Бог. Це якраз саме той момент, хоч ми себе, напевно, телятами не маємо відчувати, звичайно, якщо чесно. Вовками тільки маленькими, да? Да. Такими, да? Ну, сталося те, чого не було давно. От треба так, щоб українців боялися. Тоді все буде добре. Ну, от опять же, вчора ми з Ліною Чечені дуже цікаво про це говорили. Вона сказала, що останні 2 роки в Росії, вона ж відслідковує, що відбувається в їх культурному, так мовити, просторі. Вона каже, що якраз відбувся оцей дуже цікавий момент, що образ потішного хахла
почав змінятися образом злобного хахла, которого треба боятися. Він теж трошки комічний, ну не, ні, він дуже не для комічний. Для них, як... Він, для нас він дуже тупорилий, такий стереотипічний, да, теж такий, знаєш, типу, але він уже внушає ужас, а не от, типу, а, салаєд, долбодятел, понимаєш? Да, і оце мені дуже... Я, це добре взагалі? Чи вони ще більше захочуть нас збивати від цього? Ні, ну, звичайно, це добре. Тому що не в останню чергу оце рішення, прийняте там Путіним про те, що треба починати велику війну, воно ж на це і спиралося, на це колоніальну оптику, що, як це, шароварник пристосований, салаєда. З цвітами встрічати буду. Да, ну, да, шароварники, да. Да, но сталося не так. Ну, і, звичайно, якби у них був інший образ українця з самого початку, то я упевнений, що отакою от великою війною вони б не поперли. Вони б розуміли, що це погано, зрозуміли би, що це погано закінчиться. Але такого розуміння не було, тому що і вони себе в цьому переконали, та і ми їх в цьому переконали, знаєш, підлизуючи, ну, да, в якихось культурних моментах їм, там, в масовій культурі і так далі. Ну, ну, просто розумієш, я дуже боюся, що Росія, навіть якщо зараз ми там більш-менш зупинимо самі бойові дії, я не знаю, на яких там умовах, але ж Росія від собою не відступиться, і вони зараз будуть намагатися тепер уже вивчати нас більш адекватно, і знайдуть вони якісь лінії, спробують нас розхитати зсередини. Я от боюсь, що ці люди, які неофіти в українстві, а таких половина країни, ну, колишня яка різниця, колишні, ну, тими, хто сміявся, бачиш, і опять же, з урахуванням великого браку активних, розумних, освічених людей, ну, це може мати дуже трагічні наслідки. Я, може, просто згущую фарби, звичайно. Тим не менше, у мене є таке відчуття, чому я от саме цю тему, враховуючи особливо тему твого проєкту, який ти для себе обрав, який ми, якби, тут щойно говорили. Мені здається, що це не дуже велика наша загроза. Чи ти не згоден? Що ти маєш на увазі, що руски можуть все-таки розкусити нас, та, і вже нормально побудувати стратегію захоплення, ну, України, і не обов'язково, а не через одне місце. Абсолютно. Не обов'язково жити військовими колонами в сучасному світі для того, щоб просто впевнити когось, що та, ну, це все була ошибка, типу, морок. Ну, типу, ти знаєш, що дійсно вони ж могли нас купити, ми самі знаємо про ці наші вади, всі може було купити. Можна. Як за ніфіг. От. Ну, вони цього не зробили через свою зверхність. Ну, я не думаю, що вони здатні взагалі зрозуміти нас, тому що, ну, тоді це все не має смислу. Це просто перекреслює навіть проєкт під назвою «Росія». От чому річ. Тому ні. Я думаю, вони будуть завжди бачити нас викривлено. Тому що саме ця викривленість виправдовує і пояснює існування Росії, як вони кажуть, тисячолітнього государства. Хоча насправді їм 500 років. Але оцю тисячолітність їм дає саме викривлене уявлення про українців. От чому річ. Ну, така не дуже весела у нас розмова сьогодні виходить. Звичайно, не весела. Ну, так ясна річ. Тому що ми говоримо про Україну. Ну, звісно, це не весело. Просто, ну, в чому вихід? Тільки в освіті, тобто вкластися зараз в те, що дасть сходи за 10 років? Це ключова історія. Я думаю, це ключова історія. Тому що дивні, знаєш, я часто там говорю з дорослими, дуже розумними людьми, вони коли кажуть, ми коли торкаємося там сучасної програми шкільної, страшне перенавантаження дітей. Тобто кажуть, ми б в дурдом лягли би з таким от, таким от наповненням і при тому якимось несистемним фактом і так далі, що нема якоїсь системності, системного підходу взагалі. Світові. Що ми, кого ми виховуємо? Коли да? Всі перемішали з кучу у енеркозаки і неандертальці, це все, знаєш, у голові дитини виглядає як якась така попульсуюча, така якась чорті що. Нема системності. Навіть яка була там, скажімо, ще там в радянській, вона була неправильна, та, але вона була системна. Коли ти мислиш системно, це вже, по крайній мірі, ти можеш побачити, що ти помиляєшся і побудувати нову систему. А тут нема системності і дуже велике навантаження психологічне, там, ментальне на дітей. Реально можна здуріти. Да. Так от. Треба з цим щось робити. Ну і ковід дав 2 роки жесті, звісно. Це буде покоління без, ну, слухай, ну, з питаннями. Мене більше вже не ковід цей хвилює, а все-таки війна, бо скільки дітей, скільки молоді вивезли за кордони, і хто з них повернеться, це ще велике питання. Да, да, да. Ну, мало хто з дітей, напевно, мало хто повернеться. Ну, от піди вирви дитину, так уже, коли вона там за пару років вже призвичаїлася, і друзі там і так далі, типу, ну. Ну, коротше, це трагічна історія, трагічна сторінка нашої історії.
втрата, да, якогось значної частини покоління і багатьох дітей. Ну от, добре хоча б, що це не Голодомор, і то, слава Богу. А вони поїхали, значить, ну, а значить вижили. Хтось вернеться, я думаю, половина вернеться. Хтось вернеться, але так, щоб ух, відчулося, як всі вернулися, я думаю, цього не буде. Хтось вернеться, ну, тут дуже багато залежить від того, які будуть умови в країні і так далі. Ну, про це вже тут говорити, це ніби очевидні речі, нема сенсу на це втрачати час. Так. Очевидно, завжди людина буде шукати, де краще. Да, це абсолютно нормально. Дивись, просто сталося, що є відповідальність перед собою і відповідальність до неї, ще й перед своєю спільнотою. Скажімо, у когось просто сильніша відповідальність перед собою, вони поїхали. А у когось є ще й відповідальність перед колективом, та? От. І тому, я думаю, поїхали, якщо брати чоловіків, та? То поїхали ті, у кого перед собою висока відповідальність, а перед спільнотою низька відповідальність. От. Ну, а про жінок, дітей ми не говоримо взагалі, тому що, насправді, дійсно їх вивезли з небезпечного простору, будемо надіятися, що... Але теж і родини розвалюються, якісь жінки знаходять собі там уже чоловіків за кордоном. Ну, знаєш, звичайна драма життя. Ну, різні історії тут різні є. Різні історії, їх багато, і це все болісно. І... Це мільйони людей, там мільйони історій, кожна з них. Ну, звичайно, вона в певному сенсі схематична, але тим не менше, там історії є різні. Ну, тому да, друзі, просто ми маємо з вами розуміти, що дійсно... Легкого життя у нас не буде, і питань буде все більше і більше. Це, звісно, дуже-дуже-дуже шкода, але є як є. Якщо вже вирішили грести, то треба грести до кінця. Я би сказав так. Добре, дякую тобі дуже за розмову. Будемо чекати твій на цей проект новий «Інструкція смислу». На Ютубі, на каналі «Антропологія. Інструкція смисл» з кінця вересня. Єс. Дякую за розмову. Побачимось, почуємось. Дякую.